Привіт, Україна! Дійшли ми нарешті до фази фарбування нашої сівалочки. Зараз декілька слів про підготовлення матеріалу взагалі, що вийшло і що в подальшому будемо робити. Значить, саме те, що хотілося б звернути вашу увагу, це ось ці задні стіночки, що ми з Юрою разом почистили. Ну, я їх проходив спочатку болгаркою. Зачищав до такого кольору, ну, де відлітала фарба повністю, де трошки там позалишалося, але ну, з нормальним тиском таким фарба все рівно не відлетіла, то я думаю, вона буде триматися ще нормально деякий час. Ну, не деякий, а нормальний час. По цим стаканам, чоботкам оцим туковисіваючого апарату, значить, чистили ми їх, ну, де можна було болгаркою підлізти, де можна було ручною щіткою, де можна було ножиком шкрябали. Шахти оці під заслонки на кожен рядок, що ставляться, ножичками вичищали. Ну, зараз воно все працює нормально, якби то вже покажемо, як уж пофарбуємо, поставимо на місце. І там, я думаю, пару слів ми покажемо це все діло. Це буде в наступному відосі про збирання вже даної сівалочки. Ось зсередини ось так виглядає. Ця площа, значить, що ще тут не роблено? Тут ще не знежирення не провелося, що ми будемо проводити саме перед фарбуванням, але сьогодні ми фарбувати і ґрунтувати це діло не будемо. Тому це просто для показу я поставив, щоб показати вам, що до чого. По запчастинах у нас, значить, хочеться зараз, планую задути оце все діло, загрунтувати заслиночки, пружинки, там речашки, кришки там оті декоративні, що червоним кольором потім пофарбуємо. Ну таке, дріб'язок, коротше кажучи, дріб'язок. Висіваючий апарат, вали там оцих всіх апаратів, підшипники підвісні, ну коротше таке. І бажано, ну не знаю, як встигну, ну я думаю, встигну і раму прогрунтувати в місцях, де краска відлетіла, де ми її відлущили, відскоблили, щоб ґрунтом задуть, і потім вже синенькою фарбою ми це все діло закриємо. Я ж кажу, процедура знежирення у нас приблизно ось така. Ну, я мочити не буду, якби вайспіріт тряпочку. Намачується вона така, щоб вогкенька була. Отак, раз-раз, тернули-тернули. Ми отак от, отак ось тільки, якщо подивитися, пилючка ось тільки застається на тряпки. Ну, отак і знежирення трошки проведемо. Якби така практика є, не перша поверхня, яка буде так фарбуватися, і тримається фарба достатньо достойно після такої процедури. Ґрунтування завершено. Більшості запчастин, які хотіли погрунтувати. Ну, може, десь і пропустив, якби, ну, то таке вже. То вже пусте. Висіваючі пофарбували. Дишловочку нашу оцю, за яку ми коточки чіпляємо, вже якби перевірена вона не одним роком, то треба її було б пофарбувати, бо і ржава якась не по феншую. По рамі сівалки. Яскраво виражені місця, де іржа була, де ми зачищали, я теж ґрунтанув, потім фарбочкою вскриємо. Трап оцей повністю загрунтував зверху, знизу більш-менш там ще нормальна картина на ньому. І пофарбуємо в рідний колір, я думаю, який був. Ну, приблизно, може, трошки темніша буде. Подивимось, там в підслауті, що залишилась синя краска, то вона, по-моєму, трошки темніша на пару тонів. Але от після ґрунтування ось така картиночка. Задуємо фарбочкою, все буде супер. По мілких запчастинах ось це діло не ґрунтували. І ми листове желізо, оце що з бачків, ми його ґрунтувати не будемо. Ми купили фарбу, фарба ґрунт так звана. В два шари вкриємо, ну покажу далі в відео. Ось тут у нас дріб'язочок висить всілякий. Сектора, там муфти, переходки, все таке, що треба. І на кун повісили ці заслонки, що на туках, ну і не тільки, кришечки ці всякі, коротше, декор. Ось так. Що у нас тут по цим? Оце у нас буде червоним кольором, як і було. Пофарбував чи погрунтував місця, де знову ж таки ржа була, де зачистили, а там фарба перекриє. Ну що ж, фарбування на сьогодні завершено. Ну, власне, десь на 95% завершили те, що хотіли. Білі запчастини у нас будуть чекати повного висихання і вкриття другим шаром. Жовті, червоні вже готові.
Отаке діло у нас тут висить, сушиться, висіваючий. Розтяжки, я ж кажу, ще разок будемо вкривати там. Червоненький ці декор частини. Ще біленькі. Ось так. Значить, по бачках теж. Значить, куплялося 3 літри фарби білої. Її стало мало нам однієї. Получається, вкрив я тільки оці задні стінки. По одному шару і спереду, і ззаду, ну, з обох сторін. Оці низи, по-моєму, це з обох сторін, а оце все з однієї сторони, тільки з цієї. Зараз дощик пішов, ну, я вкривав це діло 3 години назад, то думаю, тим паче, що перший шар, нічого страшного з ним не буде. Є ось такі переливання, якщо видно на камеру, не перекриття, якби, але за вторим шаром все перекриється, нормально буде. По сівалці теж дощик начав на Карпаті, ми не встигли пофарбувати естакаду оцю підножку. Підножку, підставку, ну коротше, по якій ми бігаємо тут. Ось почав, ну дощ пішов, перестав, бо це не вже рефарбування, це так ото. Ну ось так діло виглядає після фарбування. Значить, колеса не фарбували, вони не облізли нічого, диски теж не фарбували. Поводки оті греділяни фарбували, а так оце ось тут з 4 сторін тут дишловку, пружини там, де ото кріплення, все оце діло, ось так загалом бачите на екрані. Далі у нас по плану висихання після дощу дофарбувати вже, за кадром дофарбуємо, ясна справа, сівалку, пофарбувати стінки ще раз, висохнуть і вже відос буде про збирання. Ось так. На сівалочку, так, щоб пофарбувати, поверхнево, можна сказати, не все, треба пару літрів буде фарби вам. Тому що ми літру взяли синьої, докупили ще літру, бо літра згоріла тільки отам спереді, на оцих гряділях, отам, де пружини, оцей механізм весь там, вона пішла, тому що багато перебризків, в повітря, коротше, вилітає дуже багато фарби. Ось. Ну, що по суті? По суті, на цьому відео про фарбування ми і завершимо. Ось такий розгардія ще покажу. Зараз після зйомок вже приберу, що тут де там залишилось. Ну, не жовтий, не синю я прибрав вже. Ну так, синю я заховав там. Ну, коротше, якось так це виглядає. Повитягували старі фарби, там які були, тобто поперемішували, нормас. Пішло все в діло. Також ще вали пофарбували, теж жовтий колір, оці, що на туках, на засліночки ті, на язички, і приводні, на яких стоять самі оці зірочки, які горнуть добриво. Ну, коротше, буде нормас. Підписуйтесь на канал, дивіться попереднє відео про ремонт. Якщо я не помиляюся, то це буде п'ята частина, вже п'ята серія, де ми будемо її збирати. Або четверта, або п'ята, я вже збився з рахунку. Ну, то таке. І там вже ціленько її покажемо, яка вона буде гарна, не буде. Ну, я думаю, все рівно, як не крути, оновлення, якби пройшло, то гарна буде.